Незважаючи на канікули, в загальноосвітній школі Мельниці Подільської свято. Сюди нарешті підвели воду. Не даремно кажуть, що без води і ні туди, і ні сюди. Це перше, що нам потрібно було. Без води дуже важко. Я навчаю маленьких діток, а це для діток вода – це перше. Це і чистота, це і гігієна, це і всі інші потреби, які потрібні. Це все те, що потрібно для наших діток в першу чергу. Піднімалося це питання, може би не піднімали, може, не знаю, чи так було би. Хоча в нас кажуть, що там є кривниці, були щось там всяке, але води не було. Бо це проблема не тільки школи, це проблема всього села. Води нема. Більше 20 років учні користувалися вбиральнями на вулиці. Минулої осені наша знімальна група тут вже була. Тоді батьки розповідали, санвузли всередині школи не працюють, оскільки немає води. Вода біля перед їдальнею є. Вода подається не постійно, а на перервах перед харчуванням, ну, з метою економії вода. А в корпусі молодшої школи вода заноситься, там діти мають можливість помити руки. Ось діти користуються надвірною вбиральною середня і старша школа, а учні початкової школи функціонує внутрішній туалет. Ви ручки маєте? Так. А де? На 4-му екрані. А в туалет куди ходите? На вулицю? Так. І туалети, які функціонують на другому поверсі початковій школі, тільки для перших класів. Діти, які вчуться нанизу, цей нижній туалет, ходять на зовнішній туалет. Ви бачите? Там ходять вчителі і ходять, певно, там техробітники. Тим, що тяжко піти на вулицю. Наші діти отуди. Ще я ходила, 20 років тому я закінчила школу, я ходила в той туалет, і мої діти теж ходять в цей туалет. Тоді в обласній раді нам пояснили, коштів на водопровід у бюджеті нема. Навіть пробурити свердловину на території навчального закладу, учнями якого є 400 дітей, фінансової можливості також немає. Цього ж року шкільну проблему вирішити вдалося. Ну, буквально ми зробили це за 3 місяці часу, пробили скважину. Коштів відносно пішло не дуже багато, частину задіювали із бюджету, частину із спонсорської допомоги, батьки допомагали дуже багато і нам вдалося зробити вбиральню вже по-новому, більш до європейського стилю і запустили воду у всій школі. На санвузли витратили близько 150 тисяч, а свердловину зробили за сприяння обласної ради, витративши близько 60 тисяч гривень. Радію з того, що от така невеличка робота, але вона, в принципі, важлива, якщо вдуматися в наше здоров'я і життя, тому вода є важливою для нас. То це позитивний момент. Я думаю, що вчителі це оцінять, і діти це оцінять, ці речі, і будемо далі спільно працювати. Щоб вирішити проблему води в Мельниці Подільській повністю, потрібно близько 20 мільйонів, пояснює голова обласної ради. Ми вже порахували, скільки треба коштів, ми деяку документацію підтягнули, моменти технічні. Тут є, тягнули з міста водогін для всього міста, але, на жаль, цей проект поки що заморожений, тому що треба великі кошти. Я думаю, що наступний рік ми повернемося до цього питання.